На стадіоні села Вільхівці тривають роботи з облаштування аквапарку. Вільховецький сільський голова Михайло Цірик розповідає, влітку мешканці громади зазвичай масово їздять на відпочинок у рекреаційну зону Солотвина та на інші закарпатські курорти. А вже навесні наступного року у Вільхівцях запрацює власна територія водних розваг, де можна буде відпочити після робочих буднів чи у вихідні. Основний обсяг робіт уже виконаний. Зараз ми встановили вже басейн розміром 12 на 25 метрів, 5 на 6. Проведені всі комунікації, починається робота з благоустрою. Закуплено сам аквапарк, це три гірки висотою 4,5 і 4 метри, які також найближчим часом будуть встановлені. Територію біля басейну озеленять та доповнять необхідною відпочинковою інфраструктурою. Відвідувати басейн зможуть одночасно від 150 до 200 людей. Фінанси на будівництво аквапарку віднайшли винятково у бюджеті громади. Це все місцевий бюджет і вийде воно нам десь біля 5-5,5 мільйонів гривень. Але воно в майбутньому буде приносити прибуток і наповнювати бюджет. І даний проєкт розрахований на окупність 2 роки. У керівництві громади переконані, майбутній аквапарк стане улюбленою зоною відпочинку місцевих мешканців, а також стане туристичним магнітом та привабить відпочивальників із сусідніх населених пунктів.